Чому ви не закінчуєте свої роботи? Чому ви боїтеся, хоча дуже хочете малювати? Чому ви сумніваєтеся в своїх можливостях? На всі три питання одна відповідь. Ви малюєте інтуїтивно і ви щиро вірите, що це той самий шлях, який допоможе вам розкритися як творчій особистості. Інтуїтивне малювання – це дуже красива ідея, яка, знаєте, такою рожевою хмаринкою закриває вас від необхідності вчитися, працювати, падати і підніматися, розчаровуватися, злитися в той момент, коли у вас щось не виходить. Тобто це вільне малювання, воно якби захищає вас від негативного досвіду, в процесі малювання, але воно просто лобом стикає вас з негативним досвідом результату вашого малювання, тому що ви хотіли отак, а вийшло отак. І в цей момент ви починаєте сумніватися в своєму таланті. В цей момент ви починаєте боятися підходити знову до акварелі, щоб так не вийшло знову. Тому якщо ви герой, якщо ви боєць, і якщо вас не лякають невеличкі падіння заради якісного, крутого результату, я запрошую вас до свого YouTube, самих-самих початківців. Це заняття для початкового рівня. Пройдімо його разом заради вашого майбутнього класного результату, заради вашої впевненості в собі, заради того, що ви можете передбачити, спланувати свою роботу і отримати саме те, що ви хотіли, що ви закладали, що ви задумали.